Слот Сіті розважає – це факт. І те, що кожен день на тебе чекає щасливий спін – теж факт. Як я кажу, щодня спін на коня. Ха-ха-ха-ха! Так, у Слот Сіті ти на коні. Усіх вітаємо, любі друзі! В цьому випуску у «Динамо» трапився великий конфлікт. Ярмоленко розізлився на Костюка. Суркіс визначився з новим тренером «Динамо» Київ. У клуб повертається Сергій Ребров. Любі друзі, підтримайте україномовний Ютуб вашим лайком цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. В «Динамо» трапився великий конфлікт. Ярмоленко розізлився на Костюка. Капітан київського «Динамо» Андрій Ярмоленко опинився поза заявкою команди на матч проти Карабаха в Баку. За інформацією журналіста Андрія Піскуна, футболіст вирушив разом із командою до Азербайджану та був готовий взяти участь у поєдинку. Однак перед грою Ярмоленко дізнався, що головний тренер «Динамо» Ігор Костюк не планує випускати його у стартовому складі. Це рішення наставника не сподобалося ветерану киян. За даними журналіста, після цього Ярмоленко вирішив не їхати разом із командою на стадіон і залишився в готелі. Йожеф Сабо публічно поховав київське «Динамо». Відомий український тренер Йожеф Сабо розкритикував футболістів київського «Динамо» через поразку у матчі проти Карабаху, яка поставила крапку на єврокубковому сезоні команди Ігоря Костюка. «Я не розумію, яке завдання футболісти отримують від тренера. Дуже багато технічного браку, багато неправильних рішень. Час іде, а змін у грі немає. Ба більше, складається враження, що «Динамо» грає дедалі гірше. Я не бачу перспективу цієї команди, хоча окремих футболістів постійно хвалять і вже роблять із них зірок. Але команди як такої я не бачу», – сказав Сабо. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо погоджуєтесь з Сабо. Ігор Костюк відмовився від футболіста, який коштує 8 мільйонів євро. Півзахисник польської Лехії Каміло Мена міг опинитися в київському «Динамо», однак трансфер не відбувся. За інформацією журналіста Михайла Співаковського, кандидатуру футболіста не підтримав головний тренер столичного клубу Ігор Костюк. Представники «Динамо» проводили консультації щодо можливого переходу Мени. Орієнтовна вартість футболіста становила 7-8 мільйонів євро, хоча київський клуб міг домовитися про більш прийнятну суму. Втім, Костюк вирішив не робити ставку на цього гравця. Які саме аргументи стали причиною відмови тренера від трансферу, поки що невідомо. Костюк не вміє працювати з якісними футболістами, саме тому він не хоче брати на себе відповідальність за трансфери. Під керівництвом Костюка, окрім Пономаренка, у дорослій команді не спрогресував жоден футболіст. Усі тільки деградували або залишилися на своєму низькому рівні. Безумовно, усі бачили ще 2 місяці тому, що «Динамо» потрібно підсилення, що Ярмоленко і Буяльський вже не молоді, а Шапаренко, Кабаєва, Брашко та інших потрібно було відпускати. Але Костюк вирішив інакше. І, як ми бачимо, результат його роботи в «Динамо» на табло. Україна опустилася у таблиці коефіцієнтів УЄФА. «Динамо» вибуло з Ліги конференцій, і в Україні залишився лише один клуб у євросезоні. Цей турнір став нефартовим для України цього сезону. У стартовому раунді у Лізі конференцій також капітулювали Черкаський ЛНЗ та Житомирське Полісся. Хоча минулого сезону «Шахтар» дійшов аж до півфіналу Ліги конференцій. Європейська скарбничка України за Євротиждень не поповнилася нічим. Україна у 5-річному рейтингу посідає 23-ю позицію, але вище вже навряд чи стрибне, а от падіння українського рейтингу може тільки продовжитися. Будемо відверті, ці Єврокубки показали справжній рівень українського футболу. Зараз ми не дотягуємо навіть до чемпіонатів Чехії, Данії чи Азербайджану. Нас катають усі, хто тільки можуть, хоча ще недавно Україна була постійно в топ-10. Але, на жаль, відсутність домашніх матчів, погане жеребкування, а також внутрішні українські футбольні проблеми, такі як штучний ліміт або високі роздуті зарплати українським паспортистам, привели нас на рівень дна європейського футболу.
Тепер будь-яка група будь-якого Єврокубку – це мрія для українських фанатів. І, на жаль, поки ми не бачимо передумов для якихось змін, ми рухаємося все нижче і нижче. Шахтар визначився зі стадіоном, на якому хоче грати матчі Ліги Чемпіонів. За інформацією авторитетного видання BBC, Шахтар хоче приймати суперників у домашніх матчах на відомій у всьому світі арені Стемфорд-Бридж, яка є домашнім стадіоном Челсі. Перспектива проведення матчів із найсильнішими європейськими клубами в Лондоні змушує керівництво Шахтаря сподіватися, що вони зможуть збирати аншлаги на більшій арені. Також це рішення покликане налагодити контакт із приблизно 30 тисячами уродженців України, які, за останніми даними, проживають у столиці Великобританії. Андрію Луніну знайшли новий клуб. Ювентус отримав одразу 2 пропозиції щодо потенційного підсилення воротарської позиції. Як повідомляється, цього тижня посередник запропонував туринському клубу кандидатуру голкіпера мадридського Атлетіко Хуана Муссо. Паралельно Ювентусу запропонували ще одного відомого голкіпера. Йдеться про Андрія Луніна з мадридського Реала. Його кандидатуру туринці розглядали в останні дні. Раніше повідомлялося, що український воротар Андрій Лунін вирішив залишити Реал Мадрид уже найближчим літом. Голкіпер незадоволений своїм становищем у команді через постійну конкуренцію з Тібо Куртуа і вирішив змінити клуб. Суркіс визначив тренера, який повинен очолити «Динамо Київ» у разі відставки Костюка. Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс нібито вже має пріоритетний варіант на випадок зміни головного тренера команди. Якщо Ігор Костюк залишить свою посаду, першим кандидатом на його заміну може стати Сергій Ребров. За інформацією джерела «То таке», саме йому Суркіс готовий зателефонувати насамперед. Повідомляється, що Суркіс дуже хотів би знову працювати з Ребровим, адже колись він вивів «Динамо» на новий рівень. У випадку, якщо Ребров відмовиться повернутися до «Динамо», то Суркіс хотів би дізнатися у нього поради щодо нового тренера «Динамо». Сам Ребров зараз залишається без клубу, незважаючи на інтерес з боку команд Близького Сходу. Нещодавно тренера помітили в Києві на стадіоні Валерія Лобановського під час одного з матчів УПЛ. Повідомлялося, що Ребров таємно провів перемовини з власником «Динамо». Повернення Реброва в «Динамо» Київ – це шлях в нікуди. Незрозуміло, що зараз цей Ребров, якого ми бачили у збірній, може дати цьому «Динамо». Адже трансферів Суркіс робити не хоче. Наявні футболісти вже втратили мотивацію грати, молодь ніяка. З легіонерами в «Динамо» працювати теж не вміють. Та й сам Ребров по собі дуже токсичний, особливо після роботи зі збірною. Якщо його повертати в «Динамо», то зараз кожне інтерв'ю Реброва – це буде хамство і скандали. Навіщо це «Динамо» зараз не зрозуміло. Єдине, що може врятувати киян – це запрошення іноземного тренера, який буде з нуля розгрібати це болото. Але тоді далеко не факт, що родичі Суркіса по типу Біловара будуть грати в новій команді. Та й Суркісу не дуже хочеться щось змінювати, адже він звик так чи інакше постійно впливати на тренерів, а жодному нормальному іноземцю це точно не сподобається. Друзі, а чи вірите ви в успішний камбек Реброва в «Динамо Київ»? Пишіть в коментарях нижче. А у нас на цьому все. Дякуємо, любі друзі, вам за ефір. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. До нових зустрічей, бережіть себе та Україну.